Запорізька Славутич-арена заповнена і в очікуванні справжнього стронгменівського видовища. Чемпіонат світу зараз стартує. Ми готові розпочинати наші змагання. Розпочинаємо з естафети, яка складається з двох етапів. Перший – треба віднести валізи вагою 150 кілограмів на відстань 20 метрів. І другий етап – кантування колеса вагою 360 кілограмів. Їх потрібно зробити 7 разів. Переможе та команда, яка буде найшвидша. У першій парі у нас команда Латвії. Молода, але запальна. Це Яріс Апалькіс і Марко Раттас. Хлопці налаштовані на максимальний результат. Видно, що настрій у них гарний. Протистоять латвійцям угорці Ріхард Варнай та Адам Дарош. Адам Дарош, безумовно, легендарний угорський атлет. Ну що ж, валізи спочатку. Дві по 150 кілограмів. Василь Вірастюк зараз дасть сигнал. Естафета. Це завжди динамічно. Подивіться, Апалькіс дуже добре виривається вперед. А ось у Ріхарда Варної очевидні проблеми. Ну, а Апалькіс уже долає 20-метрівку. Ну і тепер просто крос. Для того, щоб передати естафету своєму партнеру. І він це робить. І тепер Марко Раттас. 7 обертів потрібно зробити. Перший – це просто штовхнути на землю колесо, а потім 6 разів перекинути із землі цю покришку. Ну що ж, дивимося за виконанням. Марко Раттас поки що успішно долає дистанцію і завершує із результатом 39,3 секунди. Що Варної? Варної все ще мучиться, інакше не скажеш, із валізами. Тут можна передати естафету партнеру. Для цього потрібно вернутися на лінію старту. Але Адам Дарош просто підійшов підтримати свого партнера по команді. Ліміт часу 90 секунд, але часу вже надто мало у команди для того, щоб претендувати на якийсь результат. Дарош подякував своєму молодому партнеру, який так і не виконав першої частини роботи. Адаме, дозволь привітати тебе із поверненням у великий стронгмен, адже ви замінили команду Польщі, яка не прибула сюди. Дякую. Сподіваюся, наступного разу я буду у кращій формі, адже я лише вчора дізнався про те, що маю виступати. Але це життя, я з цікавістю сприймаю нові виклики. Однак, одного тренування все ж таки замало. Наступна пара команд – це збірна Молдови, яка протистоїть команді Естонії. Гімбутас і Кріп проти Мерзенка і Смоляка. Безумовно, фаворитами цього протистояння є естонці, але ось команда Молдови, вони завжди налаштовані як хоробрі воїни. Гунар Гімбутас ліворуч, але першим буде розпочинати Калів Кріп. Попри те, що Гунар Гімбутас є чемпіоном світу у прогулянці фермера, саме Калів Кріп розпочинає, він досвідченіший, він на 8 років старший. І крім того, він обігрує Гімбутаса у національних змаганнях. І він є володарем рекорду Естонії. Тому саме Калів виконує зараз цю вправу. Те, що затримався там на старті, подивився, чи точно заніс за фінішну смугу. Це все втрата часу. Але в Естонії є запас міцності. Калів Кріп підганяє Гунара Гімбутаса. Добра командна взаємодія у хлопців. Обоє вони виступали у четвірці Естонії, яка перемогла збірну світу. Сергій Мерзенко також підтримує свого партнера по команді Вадима Смоляка. Закінчили естонці 35,59 на 3,5 секунди швидше за латвійців. Збірній Молдови ще трохи залишається, щоб завершити свій виступ. Ще одне перекидання Вадиму Смоляку. Так, є. 53,81 секунди результат Молдови. Вони виконали завдання, на відміну від тих же угорців, і можуть собою пишатися. Дивимося ще раз за виконанням команди Естонії. Калів Кріп дуже швидко пробігся, потім дещо затримався, перевіряючи, чи рефері не сказав, бува, що треба донести все ж таки за фінішну смугу. Буває таке, що валіза опускається на смузі. Ну а потім закінчив роботу Гімбута. Сергій Мерзенко також непогано проніс валізи. Ну а потім Вадиму Смоляку було просто не встигнути за темпом Гунара Гімбутаса.
Асистенти повертають снаряди на місце, і зараз наступна пара буде готова до виконання. Це литовці Дональдас Андрюліс і Дайнюс Репшис. Хлопцям відповідно 39 і 37 років. Вони вже давно займаються стронгменом. У Литві справді розвинутий цей вид спорту. І наша пара – Олександр Лашин і Віктор Юрченко. Віктор буде перекидати колесо. Вага, до речі, 360 кілограмів. Ну, а Олександр нестиме валізи. Отож, дуель Лашин-Андрюліс. Подивіться, хлопці йдуть майже рівно. Трохи попереду Олександр, але не відпускає його Андрюліс. Подивіться, буквально якусь соту секунди програв. Ну і тепер перекидання колеса. Рухається майже синхронно. Оце боротьба! Литовці дуже сильна команда. Взагалі стронгмен у цій країні на високому рівні. Подивіться, Репшис зараз виривається вперед. На півоберта він попереду Юрченка і не відпускає цього темпу. Трішечки Віктор програє, йому намагається наздогнати, але все ж таки трішечки поступається Україна. 38-47 проти 38,91 секунди. Пів секунди програли, і обидві команди програли близько 3 секунд естонцям. Ось так. Естонія тут здобуває поки що першу позицію, не рахуючи ще однієї пари учасників. Дивимося за виконанням. Андрюліс, подивіться, як на зубах проносить, не відстаючи від Лашина. Ну а потім Репшис. Репшис продемонстрував просто таки фантастичну швидкість. І саме на цій ділянці він приніс перемогу своїй команді у дуелі. Ну але це лише початок. І подивіться, з яким запалом біжать атлети. Чудові кадри з усіх ракурсів. Ми дивимося за виконанням Віктора Юрченка і ви маєте можливість насолоджуватися виконанням атлетів на чемпіонаті світу. Ну і зараз заключна пара у фіналі парного чемпіонату світу. Це команда Чехії, Лукаш Свобода і Радек Патек. Обидва хлопці потужні, хороші, у них параметри під 2 метри зросту, 150 кілограмів ваги. І друга команда України – це Віталій Міхеєв і Володимир Рекша. Хлопці приблизно одного зросту, вони трохи нижчі за іншу пару учасників, але дуже міцні. Рекша буде нести валізи на першому етапі, проти нього Радек Патек. До речі, обидва хлопці грали свого часу у футбол, так що символічно, що вони зараз сперечаються, біжучи біля газону. Подивіться, Рекша швидше долає першу частину дистанції, передає естафет Міхеєву. Свобода трішечки поки що поступається Міхеєву. Хорошу швидкість демонструють українці, але чехи не відстають. Майже одне перекидання попереду України, але ось ми бачимо, що чехи уже дещо вириваються вперед. Ви подивіться, як потужно рухається Свобода. Вириває перемогу. 35,5. І у другої команди України 37,41 секунди. І що? У чехів найкращий результат. На 0,09 секунди вони випереджають команду Естонії. Але друга команда України випереджає і першу команду України, і також Литви. Хлопці, ну реально з почином. Я вас особисто вітаю, тому що ви перемогли, принаймні, команду «Україна-1». Власне, такий темп задали чи ви, чи чехи? Мені цікаво просто ваше відчуття. Ну, дуже важливо, що ми з чехами розпочинали боротьбу в першій вправі, адже вони дуже сильні, швидкі, ви всі бачили. І тому наш результат, відповідно, дуже хороший. Віталій, трошки-трошки, ти в гарному дуже темпі йшов і гросмейстерський результат, але все ж таки на якомусь там четвертому-п'ятому повторенні чи змазав ти покришку, чи чому втратив темп? Просто смазала рука, але це я буду поправляти в наступних вправах. Ну ви в гарній формі, молодці, так тримати. So, guys. Отож, хлопці, ви перемогли у першій вправі. Це неймовірний результат, мої вітання. Скажіть, як довго ви тренуєтеся разом? О, ми тренуємося разом тривалий час. Взагалі ви партнери по тренуванню.
4 рази на тиждень у фітнес-центрі або на змаганнях. Ми завжди разом. Ми знаємо, що ти, Радику, футбольний гравець. Це правда? Так, я був голкіпером. Скільки ти важив тоді, друже? 85. Ну, зараз трішечки додав. Нічого страшного. Вітаю вас, хлопці. Збірна Чехії розпочинає сенсаційної перемоги. Естонці – другі. Друга команда України на третій позиції – це також чудовий початок. А ось Литві і Україні один. Треба ще надолужувати. Ну що ж, це лише початок. Продовження далі.